називають японською вишнею. Гілками цього дерева прикрашають квартири, офіси та будинки. А жінки – свої зачіски та одяг. Усе це про сакуру. Вона вже розквітла у Дніпрі. Де ж її можна побачити? А помилуватися красою можна на алеї сакур на проспекті Науки. Тут дніпряни ледве не у черги вишиковуються, аби сфотографуватися поряд з деревцем. Серед бажаючих – і Таміла. Каже, для неї це вже стало щорічною традицією. Тут приємно знаходитись, тут дуже гарно. Воно, як воно заволікає, манить сюди. Ну, щорічна традиція, ми тут або самі, або з дітьми фотографуємось. І цей парк манить сакурою і асоціюється. Сакура – традиційне японське дерево і має близько 16 видів та понад 400 сортів. Сакура – це поняття широке. Це квітуюча слива блискавична. Більшість тих рослин, яких ми називаємо терміном сакура, це представники підроду церазус, підрод вишня. І хоч в Україні сонця сакуру називають вишневим деревом, насправді воно не має звичних для нас ягід. Саме таким є вид канзан. Він найчастіше зустрічається у Дніпрі. Якщо є ягідки, то це ознака того, що це не сакура, а що це, скоріше всього, черешня. Тому що часто її щеплять на черешню, є окремі дерева, діти, є ціле дерево. Там, якщо не помиляюся, піщепа не прижилась. І, відповідно, одне деревце постійно дає маленькі чорні ягідки, так то черешня. Образ сакури широко використовується у світі і має багато значень. Тож ми вирішили перевірити, чи знають дніпряни, що символізує рожеве дерево. Можливо, це щось схильне до життя, бо падіння сакури, вона цвіте в окремий період. Можливо, це щось пов'язане з життям та його продовженням. В Японії це спеціальна культура, сади ті роблять. То... Давно був в Японії, тому не пам'ятаю. А там бачили взагалі сакури? Звісно. А які вони там? Чи відрізняються від цього парку? Ну, звісно, наші краще. А от у ботсаду Дніпра можна побачити досить рідкісний вид сакури. Він має білі квіти і виглядає, наче кущ. Це власне, яке називається, продус гландульоза. В нас є ще десь на розсаднику рожаво-квіткова форма. Ну, а це, бачите, білоквіткова форма достатньо гарна, да, така специфічна. В місті ви її не побачите. Тобто вони мають для нас наукову колекційну цінність. Сакура традиційно квітує у травні. Проте цьогоріч через ранню весну вона розпустилася ще у середині квітня. Тож, якщо ви хочете зробити фото з вишневим деревом, поспішайте, адже період цвітіння у нього короткий, усього 2-3 тижні. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».